Депутата Вінницької облради та двох його поплічників затримали правоохоронці за вимагання хабара у, спец... у спецоперації брали участь співробітники слідчого управління поліції, СБУ та прокуратури. За інформацію правоохоронців, затримані вимагали у місцевого підприємця 4 тисячі доларів. Впіймали їх безпосередньо під час передавання частини суми 13 тисяч гривень. Якщо провину доведуть, хабарникам загрожують до 7 років за гратами.